Римлян 8, 9, 13. Ви ж не тілесні, але духовні, якщо Дух Божий живе у вас. Коли ж хтось Духа Христового не має, то йому не належить. І оце величезний спротив народженню згори діється в церкві. Ви скажете, так хто? Що, що, починають говорити, ми не будемо народжувати? Ні. Спротив проявляється в хрещенні дитячому. Спротив, він не є відкритий, він такий скритий. І люди, що коли навіть чують це, вони далі беруть цих немовлят і несуть церкву, і далі там їх хрестять. Ну це не хрещення, це обман, обман сатанинський. Це хрещення, щоб дитина чуєте, в кінці кінців, коли вона виросте, щоб вона противилася істині. Тому що в мене є хрестя мама і хрестний тато. І ви мені не розказуєте. Да я вам не розказую. Ісус Христос говорить, що я? Я раб Ісуса Христа. Я Син Божий. Раб, тому що працюю на нього, так як раб. І не відмовляю йому ні в чому. Тому такі відмовились від любові до істини. Оце другий Солонян, другий розділ. Дев'ятий вірш. Вони відмовились від істини, від любові до істини. Істина це є слово Боже. А слово це є Христос. Розумієте, от ниточка, куди тягнеться все-таки до Голговського Христа, до жертви Ісуса Христа, яку Він приніс, до, до, до тої істинної жертви, ради чого прийшов Христ, Ісус Христос на землю, щоб примирити нас з Богом. Римлян 8:13. Бо коли живете за тілом, то помрете. Якщо ви духом умертвляєте, умертвляєте тілесні вчинки, будете жити. Це радикальне відкриття чого? Гріха повинно бути у вас. Тобто, ви повинні що? умертвляти тілесні вчинки. Ну, люди взагалі про це не розуміють. Вони говорять, не гріши. А як не грішити? Як перемогти гріх? Ніхто нічого не говорить. Римлян 8,14. Усі бо ті, що їх водить дух Божий, вони сини Божі. І це стало рідкістю. Зайдіть в храм і найдіть там людей, які водим і Духом Святим, то Та вони там не будуть. Вони не будуть в католицькому храмі стояти в православному чи там, де записки піднімають. Вони зразу вийдуть і скажуть, це неправильно. Що ви робите, люди? Христос не сказав такого робити. Але вони мовчать, то чи вони сини Божі? Чи вони знають суть істини? Чи вони справді люблять істину? Чи вони обманюють себе? Обманюють себе потім своїх дітей, потім своїх внуків і так ідуть в пекло. Поки ви цього не знали, ну від незнання гине народ мій. Я я розумію, що Бог милостивий, і багато людей буде помиловано. Ну, коли ви почули істину і ви відвертаєтеся від неї, тоді ви вертаєтеся куди? До своєї блювотини. Ви вертаєтеся як свині, куди? В болото своє, в якому ви були. Бо от в чому питання? І маса людей. Сюди приходили вже тисячі людей. Вони слухали це слово істини і верталися назад. То я вам хочу сказати: ви як той пес. Ви біля своєї блювотини сидите постійно. Вам не смердить гріх? Вам не смердить то, що ви проти Ісуса Христа? Усі бо ті, що їх водить Дух Божий, вони сини Божі. І це стає рідкістю. Знаєте, як змій повзе? Тихо-тихо. І оця тиха революція проходить зараз в церкві. Тиха, непомітна. Наче безкровно. Знаєте, коли ми бачили, як наші е, хлопці стояли на майданах і дівчата, то ми бачили, як все горіло, тіскати, як людей стріляли, вбивали, як тут люди допомагали один одному в той час. А в церкві ми не бачимо цього. Змій заповзає тихо, щоб не налякати. Ну ти його не бачиш часто. Хто був в лісі, то інколи ти повинен дивитись добре під ноги і коли чаще є, чому? щоб не настати на гадюку. Тому краще ходили, бачите, старші ходили у в чоботи. Мається на увазі колись це ми зараз тапочка хочемо ходити по лісу. А ні, дорогенькі, там може бути і гадюка. Тому будьте обережні, так само і з дітьми. І оцей Змій, він заповз в церкву Христову. Він не може з'єднатися з церквою, але він з'єднується з людьми, які прийняли Його. Тому що церква, вона є Христа. І вона є чиста, вона є невіста. І нічого не чисте не може до неї торкнутися. Але якщо ти приймаєш вчення Антихриста, то я перепрошую, хто ти? В якому одязі ти хочеш з'явитися на весілля? І тому оце тихе повстання. Проти Божого Слова. Оце тихе повстання. Тихе, чуєте? От тихо. Тихе повстання проти Бога, проти Слова Його. Воно відбувається сьогодні. Чому? Має прийти Антихрист. І ці чудеса через ікони, через мається на увазі те, що з Біблії Єлей тече, вже бочки Єлею набрали там. Ну, я вам хочу сказати, люди, що ви ще хочете придумати? Це що, Бог робить? Це Богу потрібні такі чуда. Бог прославився коли, коли Ісус Христос що? Сціляв людей, навчав людей, воскрешав людей. Ось тоді Бог прославлявся. Проповідував в Євангелію, проповідував царство Боже, що воно наблизилося, і воно прийшло, коли Христос що? помер на хресті і Воскрес, і царство прийшло до нас. Царство воно є в нас. І якщо ви його шукаєте, то ви його найдете. Але якщо ви його не шукаєте, знайти його неможливо. Хоча воно в вас. Алілуя. І це здорово! І тому тихе повстання проти Бога, проти Його Слова, проти Його істин, проти спасіння, проти сили крові, проти того, що ви покладете руки на хворих, проти того, що ви будете хрещені Духом Святим, проти того, що ви маєте дари Духа Святого. проти того, що має бути п'ятикратне служіння, проти того, що істина має проповідувати з церкві, любов Божа проповідувати з церкві. І любити не тільки проповідуватись, а дія має бути Божа. І вас мають супроводжувати чудеса і знамена но. Оця революція. Оце має це повстання, тихе повстання сатани Антихриста, який що, хоче звести, тих, що вже роблять неправду, він хоче звести до кінця, куди? В пекло. І багато християн. Я не кажу про інші релігії. Вони приречені, але приречені, тому що ми прийняли вчення Антихриста. Не ми, але і я був там. Ну, я цього зрікся. Зрікся, як і Павло зрікся. І він пішов за Христом. І в мене немає іншого шляху. Тому що я вже не знаю іншого шляху, як шлях Христа. Він складний. Так. Інколи мається важко йти? Важко інколи. Але я все можу, укріпляючи мені Ісусі Христі. І Він в мені може більше зробити, ніж я навіть попрошу. Ну, тільки через мене і в мені. А не тому, що я буду просити, Боже, дай. Він вже дав, якщо б ви знали, що Бог дав. Тому я зростаю в цьому, іду в цьому, і кличу вас, ідемо разом. І що? Справді, цей Змій повзе з такою вже силою, затягує, будемо казати, що православні є православні. Вони взяли і ще поділилися православні. Католики теж поділені. Ну я вже не кажу, що протестанти. Ті взагалі, як з пулемета, Шрапнель. Вони не можуть об'єднати, щоб силою протистати дьяволу. протистати цій революції, будемо казати, яка тихо заходить, революції Антихриста. Тихе повстання. Вони не прийняли обітниць нашого Господа. А якщо не прийняли обітниці, то кричите, що Бог неправдомовець. Справді так. Тихе повстання Антихристів, лжевчителів. І знаєте, хто очолює сьогодні це повстання? Вовки в овечих шкірах? Ще антихрист не проявлений, їх тяжко побачити, але вовків ми бачимо. По плодам їхнім ми бачимо, які плоди в їхніх храмах, ми це бачимо. І це справді оце тихе повстання набрало величезного розмаху сьогодні. Тому люди, ви подивіться, який великий Китай, які великі там Індія, все. Там мало християн. Африка там трохи розрухалася. Прийшов один Бонке, Потім прийшли ще ще, ще приходили люди. Озборн, він був в Індії. Ну, коли Озбором не стало, що там зараз робиться? Далі поклоняється корові святій, а ми, християни, маємо дивитися на то. А чим ми? Вони хоч живі корові поклоняються, а взагалі мертвим костям. І я вам хочу сказати по цьому, що говорить Павло і те, що ви чуєте сьогодні від мене, воно все говорить: що Що стрімко наближається День Господній. І ще раз, Солонян, ще раз прочитаю друге післання Солонян 2:10: усе він пустить у хід проти тих, хто на шляху до загибелі. Хто відмовився від любові до істини, яка веде до спасіння? 11 вірш. Тому Бог надішле їм хибні сили, що діятимуть в них. Кому надішле? Хто відмовився від любові до істини? Щоб вони повірили в те, що не є істиною. І ви подивіться, як вони тримаються за ту тверду свою віру батьківську. Ця брехня відноситься до всього, що відводить людину від розп'яття Христа, від благодаті того, що звершено на Христі, від ран Ісуса, від сили крові Ісуса. Ви розумієте, про що я говорю? Ви розумієте, про що говорить Бог? І тому, відмовляючись від обітниць, ви побачите чудеса обману. Справді. Ви побачите. Всі ці облудні видіння, знаки, дива Оце все написано в цих віршах. І будете вірити всяким нечистивим хитрощам. Так написано. Та й же ти будете брехнею. Що чорт кадила боїться, що треба читати молитву Кіпріяна. А не іменем Ісуса Христа виганяти бісів. Що біси можуть вам що мститися, і ви будете хворі лежати, тому що вчора ви виганяли бісів. Да не буде такого. Що на вас хвороба може перескочити, коли ви кладете руки на хворих. Вон приходив один чоловік каже, ви до мене не торкайтеся, бо я тільки хворіб маю, що до мене не можна. Я втік з лікарні, говорив, але я прибіг сюди. Каже, ви мене не торкайтеся. Я кажу, чого тебе не торкатися? Я таких, як ти знаєш, скільки бачив? Не знаю, він поїхав десь в іншому місці живе, але ми молилися з ним. І все повинно перевірятися. Матвія, дивіться, а тепер ми говорили, що говорив Павло. Чи відповідають слова Павла Євангелія Ісуса Христа? Давайте подивимося. Матвія 24, 24. Бо постануть христи неправдиві, це говорить вже хто? Ісус Христос. Ви, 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 ви просто-напросто задумайтеся над усім тим, що говорилося. Бо постануть хрести неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, щоб звели б, коли б можна, і вибраних. От я говорю оці харизмати, в яких Євангелія почала е, мироточити. Ну, то їх звели. Кого? Оце вибрані. Це ті, хто проповідували взагалі-то істину, стоять в істині. І в них є єпископи, в них є старші, в них є смотрящі, розумієте? Тому що там є, наприклад, 500 чи 1000 церков по світу. І вони дозволяють, і вони отримують кайф, від того, що вони цю, цей елей віддають чи продають. Я вже не знаю, чи потім хтось перепродає. Знаєте, я колись працював е, такий, ну, в театрі, і в нас білети коштували тоді 5 рублів на нас. То от було 40 вистав підряд. То, мається, на 40 виставі білети купували по 5, а на вулиці продавали по 50. От так само і тут. Ви то може не продаєте, але ви спонукаєте людей, я тобі привезу, я тобі пошлю, та я заплачу. Добре, добре, то треба туди кинути. І що? І туди несуть цей. І знаєте що? Церква, яка мала там 10 чи 15, вони кажуть, ми молились, молилися, і стало 500. Коли тут, іменем Ісуса Христа, ми кладемо руки на хворих і люди зціляються, ми далі вміщаємося в цьому приміщенні. Ну, коли книжка, будемо казати, що не згідно Слово Божого, то хто туди приходить? Оці, які йдуть на погибель. Ви розумієте, про що говориться? І вони є зачинщиками того, що пропонує хто Антихрист, і вони стають оцими вовками. Все просто, а що тут складного? А тепер ще одне. Буду чинити великі ознаки та чудо, це говорить Христос, що звели б, коли б можна, і вибраних. Оце я, каже Христос, наперед вам сказав. Це підкреслює його важливість цих слів. Тобто Бог застерігає нас, о Боже, як їй ти? Він не те, що мається на увазі, відкриває нам сутність Антихриста. Сутність отих тих мається на увазі, які прийдуть, будуть великі чуда робити. Но не іменем Ісуса Христа. Да вони приписують потім ім'я Ісуса Христа, але не іменем Ісуса Христа. Вони звершують молитви і прохання, но не кладуть руки на хворих. Вони приходять, і не що? І не говорять з людьми, навчаючи їх, щоб в них віра з'явилася, щоб вони могли що, отримати це зцілення. Вони не розбивають, будемо казати, оці твердині, які лежать в людині, камінням вибудовані для того, щоб людина могла прийняти. Це надзвичайний приклад, який можливо я вже не раз говорив вам. Але я вам ще раз кажу, коли молився за баптистську дівчину, ножки от висохшої людини. Ви бачили колись, може, фотографії, діти такі лежать? Ну, висохші повністю. Тобто кості, оці коліна, будемо казати, там внизу ті кісточки, вже, знаєте, такі вони на поверхні, а все решту обтягнуте просто шкірою. Така дитина лежить, 17 років. Яка, знаєте що? Ходить і проповідує про Христа, до речі. І Бог, бачачи її серце, що? Яким чином знаходять кого? Християнські зустрічі. І ми їдемо в цю лікарню. Це військова лікарня. І що? І цій дівчині ми говоримо. Мама стоїть, молиться, тримає Євангелію над нею. Там чоловік 6 лежало. Я підійшов, вона і говорити дуже не може. Не їсть, не може їсти. І що я мав їй сказати? Дай міг би покласти руки і все. Ну, коли ти водимий Духом Святим, і я не встадаю з цього сказати, ти будеш чути, що Дух говорить. Я розумію, що баптисти, для мене ще навіть тоді це було, да, вони знавці слова, просто знавці слова. Вони одні з кращих, хто знає слово. Мама, п'ятидесятниця, читає Євангелію, ну, все правильно, да, слово звучить. А чому дитина не зціляється? Чому дитина помирає? В 17 років дівчина. І я починаю з нею говорити про Діву Марію. Чому? Я розумію, що в них там культ Діва Марії, вони настільки закреслили, що вони взагалі і Марію закреслили майже. Вони не зрозуміли істини, що на Марії Бог показує, що вона приймає слово. Від кого? Від Бога. Хто приніс їй слово? Ангел приніс. І вона вірить цьому слову. І тоді ще Дух Святий на неї зійшов? Я кажу: я прийшов тобі сказати зараз. Що Ісус Христос передав тобі ранами, його ти зцілена. І знаєте, що вона? Вона не забарилася. Вона каже, хай буде по Слову твоєму. Я кажу, амінь. От і все. Я пішов. Ти зараз поспиш, встанеш і будеш їсти. Мама почала противитися. Ні, нехай зараз поїсть. Я кажу, а ви вийдіть звідси, не мішайте їй. І вона просто заснула, каже, мама, відійде. І вона пала в сон. Через дві години вона встала і почала їсти. Вона вийшла з лікарні. Чи пустили її сюди? Ні. Чи пустили ту дівчину, яку, яка мама тут плакала, вона Аня привела її сюди. Вона плакала от такими крокодилічими сльозами, переживання, куди зділася дівчина. Їй 17 років, гарна, все, ходить на школу Марії, ходить в католицький храм, вона не має поганих звичок, вона не має поганих друзів. Я не знаю, куди вона ділася, мені Бог каже, це через те вона втекла. Я їй сказав, це через тебе втекла. Сказати мамі, це практично можна вбити маму. Але Бог це сказати, чому? Бо він знав, що вона жива. Бо якби була мертва, я коли знав, що мертвий вже хлопець, я не міг батькові сказати, що ви завтра його побачите мертвим. Тому що він, в нього з серцем щось. Батько каже: та ні, коли серце там щось боліло, але так не, не, не можу сказати. Ну, в нього щось був такий приступ. Ну, але то все було. А він помер, що пішов на рибалку, серце хопило, він впав і, і помер. Так само ця дівчинка кажу, вона вон там, на такому-то озері, їдьте, заберіть її. Вони її забрали один раз сюди, прийшли, прийшли роздавати нам що, іконки. Вони навіть не слухали, про що говориться тут. Вони не слухали, тому що є святий Шарбель. Та я вам хочу сказати, я теж святий, сфотографуйте мене краще. Я живий, ще щось можу допомогти. По крайній мірі, скажете, дай 20 копійок дам. Нагодуй мене, нагодую. Сціли мене, Сцілю, покладу руки, але ти будеш вірити в Ісуса Христа, якщо я буду це робити. Бо я буду говорити до тих пір, поки ти не повіриш. Що може тобі сказати мертвий святий, мертвий тут на землі першою смертю? Є друга ще смерть, ну перша смерть. Вона відбувається з кожним з нас. Куди підеш ти? Солонян, другий розділ, дванадцятий вірш. Щоб стали засуджені всі, хто не вірив в правду, в істину, але полюбив неправду, якщо ти блукаєш. Якщо ти так ще не пізнав істину, якщо ти не знайшов, приходь сюди на християнські зустрічі. Підписуйся на наш канал, щоб нічого не пропустити. Тут говорять істину, тут говорять правду, правду від Господа нашого Ісуса Христа. Я вірю, що ти будеш з нами. Я вірю, тому що ми з Христом, ми в тілі Христа. І вірю, що людина прагна і спрагла, по тому, щоб бути з Господом, щоб мати ці відношення з Ісусом, щоб чути Його. Щоб бути свідком Ісуса Христа, щоб стати ловцем людей, тому що багато не спасених навколо тебе. Можливо, й ти не спасений, можливо, ти ще не прикликав ім'я Господнє. Залишайся з нами, і ми зараз будемо говорити і про це. Істина, як ти полюбиш істину, ти полюбиш Христа, а полюбиш Христа, то, звичайно, покаєшся, охрестишся і будеш хрещений Духом Святим. І назвешся Ти Сином Божим, бо будеш водимий Духом Святим, тому що зануришся в Євангелію. І будеш упуватися Його словом, насичуючи, чуєш себе життям. Тому що саме через Слово ми отримуємо життя через слово Боже. І тобі перше післання Петра 2.25. Я теж блукав. Бо ви блукали, немов вівці, але тепер повернулися до пастиря душ ваших. Вибір за тобою, повертайся. Наш пастир Ісус Христос. Істина Його Слова дає нам життя. Ісус, Він спілкується з нами. Він діє через нас. І коли ми проповідуємо істину, Він діє тоді, щоби сказати і підтвердити нам, що ми говорили істину. Якщо ти слухав цю проповідь, ану прислухайся. Тебе перестало все боліти, правда? Як приїхала Віра сестричка, і, У віри, останнім часом от перемога за перемогою, її подружки каються, всі маються на увазі, приймають Господа. І от вона приїхала з спиною білью. Вона в Канаді сама живе. В Канаді? А, в Чехії, то в Канаді то друга. Бачите, я вже співан, хто де живе? Ну, але це один, одна країна. Боже, царство Боже. Вона прийшла сюди із спиною біля. І коли в кінці я підійшов і кажу, ви потребуєте якоїсь молити? Вона каже, ні. А потім Віра мені розповідає, каже, в неї були болі в спині, але от вже скільки днів пройшло, це вже пройшло, я думаю, там більше, десь коло місяця, напевно. Вона каже, її спина ні разу не боліла. Чому це не відбулося раніше? А лишень тоді, коли ти сюди прийшов. Бо ти чув істину, істину, яку дає нам говорити Дух Святий, який береться слово від Отця і Сина і дає нам. І кожного разу відкриває нам нове і нове, нове і нове, щоб ми зрозуміли, ми повинні бути що? Застережені від того, що Антихрист іде. І ми повинні сказати людям: якщо ви не любите істину, то ви не спасені. Приходь сюди. Слухай нас, якщо ти не в нашому місті живеш. Не лінуйся прийти. А раз прийду, а раз не прийду. Так як слово входить тут в людину, воно, звичайно, по відео складніше. Але коли ти тут впитуєш, будемо казати, оце життя, слово Боже. Можливо, ти вже і змучився слухати, і довго можливо, можливо, ти навіть вже кімариш. Але саме основне, сон праведника, він надзвичайний. Але я бачу, що ви всі посміхаєтеся. Я бачу, що ніхто не спить. Прижмурившись, дивляться. Я вірю, що ти не спиш, що ти з нами. Я благословляю тебе, тому що Бог дозволив нам благословляти, благословляю тебе на покаяння, на те, щоб ти народився з гори, щоб ти прийняв Ісуса Христа. Визови до Нього, поклич Його і підписуйся, щоб нічого не пропустити і бути разом в тілі Христовому. Тому що тіло Христове є у всьому світі, тому що царство Боже, воно не тільки у Львові, не тільки тут, на християнських зустрічах, у Львові, але воно повсюду, по всій землі. Бог є всюди. Дух Святий сьогодні гортає землю. І Він, і він робить все, щоб ти почув. Ісус стукає в твоє серце. До зустрічі і на християнських зустрічах. Я хочу подякувати від християнських зустрічей усім тим, хто стали нашими партнерами, хто благословляє нас, розуміючи, що наша праця це праця на Божій ниві. Ви побачите на християнських зустрічах багато свідчень, як люди отримали перемогу над хворобами, смертельними хворобами. Ви побачите, як вони прийняли справді Ісуса Христа за Господа, як вони хрестилися Духом Святим, як вони перебувають в дусі, як вони водимі Духом Святим, яке переможне життя в Ісусі Христі. І все це ми хочемо донести до людей, які шукають, справді шукають Ісуса Христа. Звичайно, ви нас можете побачити на Фейсбуці, на Ютуб каналі, на подкастах. Ви можете нас завжди чути, чуєте в ефірі. Я вірю, що багато там є того, що допоможе вам перемогти всяку проблему і йти далі з Ісусом Христом. Звичайно, для цього потрібні кошти. І ми дякуємо вам за те, що ви благословляєте нас. Якщо у вас буде на серці стати нашими партнерами, ми кличемо вас і будемо раді чути працювати разом. Заходьте на наші канали Християнські зустрічі.